девушки. Де синіє гори, де гори Карпати, туман по долині пливе, струнка, як смерека, близька і далека, гуцулка кохана живе. Струнка, як смерека, близька і далека, гуцулка кохана живе. Рожеві серпанки, дівочі співанки, ген-ген вітер гори несе. До болю кохаю, навік полонив ти мене. Такому коханню повік не зів'яти, а в серці завжди зберегти. Карпати, Карпати, зелені Карпати, лети, моя пісня, лети. Карпати, Карпати, зелені Карпати, лети, моя пісня, лети. Де річка в долині, біленькій хатині, кохана красуня в ній спить. І сняться її очі, ті карі очі, навіть закохався я в них. І сняться її очі, карі очі, навіть закохався я в них. Дуже багато говориться про такий так званий там в етнографії детермінізм природи. От музика, ми бачимо, люди виростають в Карпатах, і музика така схожа на самі гори. Гори консервують культуру, і там і тому ми маємо ці збережені зразки. З іншої сторони, мені хотілося б звернути увагу на те, що людина є так само. Якщо людина живе в горах і живе досить близько до природи, вона є частиною культури. І ми б говорили не тільки про самі там смереки, потоки і вершини, і хмари, а ще про людську природу. Людина є частиною природи, і в людини є природа. Дівчата, дівчата, чом ви сумуєте? Як і хлопці файні, чом ви любуєте? Гаю, гаю, милий зелений. Файні хлопці файні, нічого Bye.
Там, де є зустріч, там відбувається якийсь ритуал. Я думаю, це музика, це є в якомусь значенні така їжа, інший елемент їжі і поживи для нематеріальної поживи.
Слухайте, а захоп пісень не а чоловік дома, а я знаю, що на мене паличка готова. А я знаю, що на мене паличка готова. Ой, поїхав мій маленький до турки, до турки. Дали мені половенькі братери шнурки. Ой, чого я не співаю, так як я співала, бо вже мисі гармонія в грудях поламала. Молоденька, то хлопців любила, а тепер все постаріла, горівку бемпила. Я породила, в колиску споклала, заспівала й коломийки я запам'ятала. Ой, лелечу, любі свечки, лелечу, лелечу, а як прийду до домочка, під постіль залечу. Перед моїй коровиці вісіна солома, якби була газденечка, то бим була дома. Газденечки, бо то наші слава, аби чути голосочку, а достані слава. Дуже гарне слово є в Карпатах – набуток. Набуток має два значення. З однієї сторони – це те, що залишилося в спадок, як щось, чого людина набуває в спадок, а з іншої сторони – це є набуватися, значення онтологічного, це ставати самим собою, бути самим собою. Сестри, мої милі,
зараз відповідь про саме значення музики. Це тільки музика, чи це твій зв'язок з чимось суттєвим, чимось значимим для тебе самого. Музика, стара музика є родовою музикою, музика, яка передавалась від людини до людини. Часом вона передавалась не тільки від людини до людини, а від зв'язку людини з природою. Бачити гори, там, степи, моря, які впливають на твоє. Я думаю, все-таки в самій людині є якісь закладені якась стихія. Людина є так само великою стихією і містить в собі все, що ти, з чого черпати.